Йоп, твою мать, мамка, що це? Це що? Це вже зима, блядь? Це вже сніг? Це вже, блядь, мамка, а як це так? Вчора ж дощ був, а сьогодні вже сніг. Піздець, все, блядь, все, похолодає, все. А ти що собі сапожки зимні не купила, блядь? А нічого, вже йолку скоро надо ставить, блядь, подарки будуть там. Йолка буде, заняття мені буде. Сніг хорошо, це